Вітаю всіх, хто зараз дивиться канал 402, програма «На часі» у прямому ефірі. І сьогодні будемо говорити про п'яту річницю Революції Гідності. Розпочали відзначати буквально вчора цей день. Заходи триватимуть в Україні аж до лютого включно, тому що і революція тривала не один тиждень. Сьогодні маємо двоє гостей в студії. Це голос Івано-Франківського майдану Ростислав Микитюк. Доброго вечора, пане Ростиславе. Та учасник майдану, тоді ще студент Марко Дармонук. Доброго вечора вам. Маємо сюжет, давайте ми його подивимося. Вчора в Івано-Франківську відбувалися різні заходи у День гідності та свободи. В тому числі було студентське віче на Вічовому майдані. Дивимося цей сюжет, а потім ви прокоментуєте те, що ми побачимо. Студентське віче, але без студентів. Саме так у Івано-Франківську відзначили річницю Євромайдану. Нині через 5 років на Вічовий майдан прийшли вже не тисячі людей, а лише декілька десятків вихованців профтехучилищ. І спершу не всі розуміли, для чого вони тут. Я звідки знаю? От від щирого серця не знаю. Тому що нам сказали сюди прийти, тому ми сюди прийшли. Ми прийшли вшанувати пам'ять загиблих на Майдані 2014 року. Для нас це дуже важливо, тому що дійсно загинули ті, які мали ще жити і жити. Перед молоддю виступили люди, які особисто творили історію франківського Євромайдану. Серед них і його голос Ростислав Микитюк. 5 років тому він провів більше сотні віче, як на головній площі міста, так і біля Білого будинку. Переконаний, якби потреба була й нині, знову не вагаючись би вийшов на Майдан. Чому ми вийшли? Проти неправди, проти невігластва. Захистити свою честь і гідність. І тому сьогодні би, напевно, якби була така сама ситуація, я би знову вийшов на Майдан, щоб захистити свою правду і свою гідність. А от Михайло Малярчук розклав перший намет на Франківському майдані. Згодом учасник Революції Гідності став і бійцем АТО. Нині запевняє, події 5-річної давнини того вартували, адже країна зазнала кардинальних змін. Цей день можна називати точкою неповернення, коли багатьох з нас помінялося кардинальне життя. Не тільки нас, а взагалі для України. Тому що якщо порівнювати Україну до 21 листопада 13 року і після – це зовсім дві різні країни. Безвіз, курс на Європу і свобода слова. На думку учасників Євромайдану, це головні успіхи тогочасних подій. Переконані, що Революція Гідності триває і досі. І завершиться, коли вдасться відстояти український Донбас та Крим. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402. Повертаємося в студію. Ну, до вас, пане Ростислав, перше запитання. А ви також, Марко, можете прокоментувати після Ростислава. Дуже мало було людей. Журналіст відзначив, що студентські вічі, але студентів насправді небагато прийшло. Ви спеціально нікого не організовували, чи ви просто також прийшли на це віче, дізнавшись там з оголошення та, про це? І чому так мало студентів? Сьогодні їм це не цікаво вже? Ну, я, по-перше, про себе скажу, що я прийшов на запрошення від студентів, і вони мене самі попросили провести. Кажуть, ну 5 років тому ви вели Майдан, то ми вас просимо, щоб ви провели там, і надали ви знаєте, хто був перший, хто допомагав, і як це було. Чому не прийшли студенти? Ну, по-перше, їх проінформували через студентське самоврядування, через студентські сенати, студентські профкоми, і не наполягали на ректораті, не на деканатах і не на чому. Їх проінформували, що буде таке віче. І я думаю, що чому там були студенти чи учні ПТУ, це проінформували керівництво. От де проінформували керівництво, там і керівництво по одній групі відправило на Майдан. А де проінформувало студентське самоврядування, воно не спрацювало. І тому так не, є. Небагато так було. Чи зневірилась молодь? Я думаю, що зараз молодь, якщо би треба було б підняти на Майдан, якщо були б лідери, які були тодішні лідери, такі як тоді, то вони б підняли, і я думаю, щоб студенти вийшли. Зневірилася молодь? Те, що так мало прийшло, це щось означає? Ну, спочатку доброго вечора. Я думаю, що означає, тому що пройшло небагато часу, тільки 5 років після революції.
І, очевидно, зміни відбулися в державі. Змінилося суспільство, саме більше змінилося свідомість. Але лідери, які зараз при владі, вони не змінилися. Система влади не змінилася. Угу. Тобто ми поміняли прізвище, а не поміняли управління державою, не поміняли вертикаль влади. І люди дивляться, що з цього немає толку. Тобто буде 5-й, 10-й, 20-й Майдан, і буде, якщо буде така система лишатися, тобто країна зігниє, і країна не має майбутнього. Треба змінити вертикаль влади. Змінити тобто ви повністю. Згідні, що зневіра є і не тільки у молодих людей, а і у всіх. У старшого покоління є зневіра, звичайно, тому що спілкуюся з багатьма людьми, і одні говорять, на що ми робили Майдани, для чого ми це все. Другі говорять, що це було потрібно. Ну, суспільство розкололося, думки неоднозначні зараз. Ми пізніше про це ще поговоримо, це вже в другій половині нашої програми, про те, які здобутки, які результати. Якщо можете, коротенько пригадайте, як все починалось. Тобто, коли ви особисто прийшли, в яких це датах було на Майдан, скільки там було людей, тому що ну, сьогодні багато хто собі приписує різні, скажімо, заслуги. Давайте ми розділимо Майдан, розділимо на На два етапи. Так. Це студентський Євромайдан. Угу. І Майдан після славнозвісних подій в Києві 30 листопада, коли побили студентів, коли розігнали Майдан в Києві. І тоді вже вийшли цей Майдан без політиків, студентський молодіжний Євромайдан. І Майдан вже з політиками, коли вже пішов в дійсності спротив. Ще можна розділити далі. Там 11 грудня перша атака на Майдан, де пішли Беркут розганяти Майдан. Можна розділити ще після того, як почали перші жертви на Майдані. Це Жизнєвський, Нагоян. Mm-hmm. І це далі вже от цей етап. Ну, починався Івано-Франківський Майдан взагалі з того, що кинувся клич по Фейсбуку, і прийшло дуже мало активістів, 10 чоловік, вони спочатку зібралися, десь 10-20, може, чоловік, прийшли, зібралися біля ратуші, і що робити? Що робити? Це в ті дні, коли стало зрозуміло, що Янукович не підпише 21 листопада вночі. Це якраз прийшло пару людей, і серед них був Михайло Малярчук. Кажуть, давайте поставимо... В сюжеті ми його бачили. Так, поставимо намет. У мене є намет туристичний, давайте поставимо намет, і це буде так, ніби як згуртовувати нас біля намету. І вони, ці активісти, поставили намет. І зранку я вже прийшов в обід, тоді я працював в міській конкомі. І я прийшов в обід, подивився, о, намет стоїть, там вже почало активістів бути. Де, пізніше нас запросили на таку координаційну раду, що робити. Тобто позвонили, Ростислав, ти маєш бути там в Русі, на Шевченка, на таку-то годину, що будемо робити далі. Я прийшов туди, зібралися дуже багато політиків, дуже багато активістів. Я скажу, що почали, хто очолить штаб, хто штаб спротиву там почав... І, на щастя, тоді ніхто той штаб спротиву не очолив. Угу. Тому що студенти сказали, ми хочемо Майдан без політики. Без, тоді таке було загальноукраїнський настрій і гасло Майдан без політики. Очолили самі активісти. Угу. Тоді, я знову ж скажу, перші Майдани я не проводив, я допомагав у всьому, чим міг. Проводив і Іван Хаїв, і Ростислав Стасько, Максим Кицюк. Він зорганізовував молодь якраз і протестні акції. І були найбільш побоювання, це був, здається, четвер. Йшло п'ятниця, субота, неділя. Чи що робити, чи в понеділок, як вивести студентство з інститутів на спротив. І завдяки от лідерам якраз «Нафтигазу», лідерам чи Андрій Чепель «Нафтигазу», Кицюк і багато при Прикарпатському університеті, вони вивели якраз своїх студентів, активістів, і вивели на велелюдний багатотисячний Майдан в понеділок, 26 числа, здається.
І тоді пішли вже вулицями міста. Найперше пішли до медуніверситету. Я пам'ятаю, це такі вже були колони, серйозні студенти, які вже йшли по всьому місту. Вже появилися плакати, ми студенти хочуть до Європи, і Івано-Франківськ – європейське місто. І вже тоді вже почалися такі протестні заходи, рух такий. Там. І от з чого і почалося? Тому там з перших активістів це Василь Попович, це Володимир Олійник, це Дмитро Чуйко, це Христина Андрусяк, це Сербін Наталя, це всі це вони. Ті, хто... це Тарас Лучик, я б сказав, ще старших, хто допомагав найбільше студентам тоді. Це організація і охороною Михайло Бойчук, хімік. Почав займатися, Віктор Онушкевич забезпечував вже дрова, якісь бочки. Це Роман Ткач, він тоді також допомагав. Стефан Магас, депутат теперішньої міської ради, він допомагав дуже багато фінансово, бо треба було і харчування налагодити, треба було десь щось брати звідти. Тобто ці люди, які якраз були в перший от цей тиждень, з 21-го, ну не тиждень, 10 днів можна казати. Це. І я скажу друге, 30-го числа оголошення було в Франківську, ми закриваємо наш Євромайдан, все, хватить. Ми послали шарики в небо. В небо червоний, таке червона куля велика, це Путіну привіт, Янукович їдь в Росію, і така була велика. І все, ніби закрили. Тут сталася подія 30-го вночі. Першого давайте ми зараз пізніше про це поговоримо. Ще кілька слів розкаже свою історію, як опинився на Майдані Марко. Тобто ви з перших днів були, і хто вас покликав, як це відбувалося? На Майдані я був з 22 листопада. Я подивився по телевізору, що починається акція, починається заблокування процесу того, що ми не йдемо в Європу, ми не підписуємо асоціацію. Я позвонив до колег і кажу так само, що ми робимо, кажу, дивіться, що ми будемо сидіти, скласти рук і що. Там є наші колеги-побратими, на той час я вже знайомий був з Тарасом Случиком, з Дмитром Чуйком, ми з ними зідзвонилися, і я прийшов там сам. Два дня я був сам, тобто батьки навіть не знали, де ти два дня перше перебуваю, а потім я вже їм сказав, що я вже на Майдані, вони вже не побачили по телевізору, відповідно, у новинах, і батьки підтримали мою ідею, і так само допомагали, чим могли. А от історію з медуніверситетом собі нагадав. Тобто ми пішли до медиків, і там ректор Микола Рожко, він не хотів відпускати студентів. І він зловив активістів нас, четверо від його сторони, каже, хлопці, ви сядете, кажу. Каже, ладно, не зміниться, каже, ви сядете. Я так пішов, кажу, Микола Миколаївич, кажу, не вам судити, кажу, хто сяде, хто не сяде, кажу. Але він взяв і дійшов, все, каже, йдіть, пропустив цілу колону, і ми забрали тих всіх студентів, вони, звичайно, були щасливі, але одночасно перелякані, бо кажуть, що енки, зараз нас повиганяють, кажу, ми так зібралися спокійно, ми з усіма пішли до ректорів, поговорили там, з Прикарпатського, пам'ятаю, Ігор Цепенда, бо ми з ним зразу домовилися, чоловік нічого не мав проти, то він підтримував на обороці всі акції, так само і Крижанівський, Євстахій Іванович, то він так само підтримував. Ви, напевно, ще самі тоді не розуміли, що це може вилитися, правда? Звичайно, це була якась така істерія, агонія, скажімо, і піднесення дійсно було. Якесь таке так, вже ми зрозуміли, чим то обернулося, це вже є 2 грудня після побиття студентів. Якраз ми прийшли, зібралися, пам'ятаю, коли на Майдані зламили йолку, коли було 1 мільйон українців на Майдані. Ми зібралися в штабі в Русі, якраз ми тоді всі політики вже зібралися, відповідно, і студенти. І що ми робимо, як ми діємо? І люди чекають від нас якогось рішення, бо люди зібралися на Майдані. Ми тоді людям включили музику, пам'ятаю, година музику грала на Майдані, ми прийшли, радилися. І в нас були, ми сиділи, пам'ятаю, один вечір ми порадились, ми сиділи до години 12-ї і не знали, що далі робити. Чекали якоїсь координації з Києва від політиків. Тоді ми вже зрозуміли, що потрібно діяти, потрібно переходити в якусь більшу іншу фазу. Коли в Києві створився штаб національного спротиву, ми відповідно створили тут у нас його. Головою обрали Василя Поповича. От не пам'ятаю, хто був заступниками, може пан Ростислав пам'ятає. Пам'ятаю все. Пам'ятаю дуже добре. Так, наскільки то вже так важливо ті всі прізвища, але... Тоді було, що опозиційні сили до режиму, хто в опозиції,
був, це була свобода, це була батьківщина, це був удар. Політичні тоді, партії. Політичні там. Партії. І вже з першого числа, тобто з другого числа під адміністрацією у нас прийшло велелюдне, дуже велике віче з сесією, ну тоді можна не назвати було сесією, але сесією обласної ради. Тоді на вийшли вулиці вже, тоді на вулиці, було це засідання. Так, так і вийшли політики, і вже тоді всі, я пам'ятаю, вже говорили, і очолив штаб, як казав Марко Попович, а заступниками призначили всіх голів чи депутатів з тоді опозиційних партій, я кажу, з «Удару», з «Батьківщини» і з Яценюка, тоді «Фронт змін» називалося. Так, але вони були якось спільно вони, ну, з «Батьківщиною», вони, тоді вони ще було, якось, та, але та, якось воно було то все і це все таке. Ну і 2 числа вже почався. Це після того, як побили студентів. Я до вас також запитання, чи розуміли, ну, студенти точно не розуміли, що це виліться. Чи розуміли, наприклад, трошки, ну, скажімо, доросліші люди, що це може бути таке тривала така, скажімо, боротьба вже в результаті цього всього? Так, ми вже готувалися до тривалої боротьби і готувалися, ми на штабі кожен вечір почалися відправляти автобуси на Київ. Зорганізувалася і служба логістики, і служба прийому дзвінків, і були у нас і казначеї, і касири, ми тоді збирали кошти на Майдан, і речі, і все, хто міг. І дякую всім людям, які допомагали на той час, тому в дійсності було це. Ми всі розуміли, що ми готуємося до тривалої боротьби. І дуже багато людей в перші дні їхало, але багато лишалося тут. І от тоді вже ми почали також розуміти, і тут бачили, що за нами ходять якісь хвости, що за нами почали слідкувати, побачили, що почали залякувати. Десь навіть підходили там до мене мої добрі знайомі, вже добрі знайомі, колись були друзі. На що ти це робиш? Для чого тобі це треба? Тебе що не влаштовується влада? Дехто б казав, знаєш, мені там правоохоронні органи кажуть, з тобою краще не спілкуватися, бо ти вже списаний продукт. Багато людей не вірили, що може відбутися, скажімо, зміна влади. А ви вірили особисто? А ви вірили? Я вірив. А знаєте, чому я вірив? Я вірив, тому що з нами завжди йшов Бог. Ми кожне віче починали, якщо ви пам'ятаєте, з молитви. Ми молились за правду, за віру. Я вірив, що віра і правда переможе. Я ще раз кажу, ми продумували майже кожен крок, що робити, як задіяти в неділю людей. Після церкви, ви пам'ятаєте, віче величезне з Матір'ю Божою Станіславівською Ласкавою. 12 годині вроді. І це, напевно, на останньому вічі, якому був наш владика Софрон Мудрий. Тоді він ще сидів, правив, і ми дуже багато таких речей. Ми запрошували дійсності хороших спікерів тоді. І ми перестали крутити музику, співати вже. До 1 грудня, там, чи до того часу, та, це в нас зійшли співи, в нас зійшло кричалки, Україна – це Європа, Україна – це… Або хто вже... не скаче, то й москаль. Або... Це найпопулярніша була кричалка, напевно, в якийсь період. Хто не скаче, то й москаль – це для того, щоб зігрітися. Це для студентів було, напевно, щоб зігрітися, і всі стрибали. Тут недавно передав інтерв'ю, то з партії регіонів Шуфрич Нестор казав, вони там всі скачуть і кричать, хто не скаче, то й москаль. А я, каже, не скачу, то я, що москаль, каже. І от вони вчепились були в ту нашу фразу і собі мали її як... Теж використовували, так. Зараз перервемося на 2 хвилини, подивимося ще один сюжет. Це відзначення Дня Гідності і Свободи в Прикарпатському університеті і вшанування пам'яті Гурика. Дивимося цей матеріал, а потім поговоримо вже про ті такі, скажімо, страшніші події і про результати Майдану.
Згадати тих, хто віддав своє життя на Майдані у День Гідності та Свободи при Карпатському університеті, вшанували героїв Небесної Сотні та Романа Гурика. Біля обеліска, присвяченого студентам та викладачам, які загинули у боротьбі за незалежність України, відбулося вічер реквієм. Сюди зійшлися близько 100 івано-франківців. Передусім згадують Романа Гурика, котрий навчався на філософському факультеті вишу та так і не встиг його закінчити. Нині про нього добре пам'ятають всі, навіть ті, з ким юнак не був особисто знайомий. Роман Гурик для мене – це уособлення вольової особистості насамперед і того, хто віддав життя за Україну. Він був дуже добрим, відкритим, відвертим, щирим і він дуже любив нашу державу. Тобто він одним із перших поїхав в Київ на Майдан і від самого початку там і був. На подвір'ї вузу пам'ять про загиблого активіста та Небесну Сотню вшанували хвилиною мовчання, а далі поклали квіти до стели. Представники університету зазначають, люди не повинні забувати про тих, хто поклав своє життя в боротьбі за Україну, та називають такі події уроком історії. Наші студенти просто кожного дня, ходячи попри цю стелу, вони десь звіряють свої дії з його діями. Якщо ми забудемо, не дай Бог, якщо ми не винесемо з цього урок, то ми як держава не відбудемось. Тому це просто катастрофічно важливо розуміти ті цінності і ті досягнення, які нам надала Революція Гідності. Наступні заходи щодо вшанування пам'яті героїв при Карпатському університеті відбудуться 20 лютого. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402. Гості нашої студії – голос івано-франківського майдану Ростислав Микитюк та учасник майдану Марко Дармонук. Отже, починалося все з Євромайдану, коли студенти безтурботно, скажімо, практично безтурботно вийшли відстоювати євроінтеграцію. Потім відбулося це побиття, потім розпочалася вже така складна, непроста боротьба. І потім сталися перші смерті, а потім і Небесна Сотня, так, загинула на Майдані, ну, умовно так кажемо. Було страшно, от вам, ви відчували страх? Я розумію, що ви не в Києві, можливо, були, але ну, Івано-Франківську, який був наслідок? Ви були і в Києві, і ви були кілька днів. Так, я був кілька днів в Києві. Я в Київ їхав в грудні місяці, це коли утворювалася громадська організація «Майдан». І я їхав якраз туди на утворення цієї громадської організації всеукраїнської, а пізніше вона пішла. Це ми створили в себе, але вона якось так, як створилась, так і померла легенько. Але чи був страх? Був. Не боявся, напевно, тільки дурний не може не боятися, так? Був страх за те, що я вернусь сьогодні додому після Майдану. Був страх за родину. У мене особисто діти з середини січня, коли всі йшли вже з канікул до школи, то вони до школи не ходили. Після тих законів, прийнятих 16 січня, то тим більше не ходили. Ми взагалі, активісти, переховувались. Нам, коли ми блокували і військову частину, і нам було повідомлено, що є список, які повинні люди бути арештовані, активісти, в Івано-Франківську. Ми знали це, і ну, випадок такий, що я прийшов з військової частини, сів тільки вечеряти, тут дзвінок мені, мій товариш дзвонить, каже, ти де? Я кажу, дома, ти знаєш, що нас сьогодні прийдуть арештовувати, так що давай якось це. Я зразу перезвонив іншим друзям, ми мали умовні якісь, де ми маємо зустрітися, виключив телефон, витягнув батарею, щоб вже як не засікли, зустрілися ми це. І я, починаючи з десь 19 січня по 24 січня, поки мене зайшли в адміністрацію, я вдома мене не було. І дружина, і діти були по друзях, по священників, десь тільки не в родичів і не в таких навіть це. Тобто пережили і вони, пережив я. Боявся за себе, напевно, за своє життя – ні. Я поклав за Україну, це кожен знає, що і життя, і все, і здоров'я, напевно, це. Боявся за свою родину, за своїх дітей, за своїх близьких, рідних – це найбільше. Усвідомлення того прийшло вже після.
От закінчився Майдан, десь в березні місяць я попросив відпустку на роботу. Кажу, дайте мені це все просто усвідомити і пережити. Ну, от така в мене. Було страшно. У мене страху не було такого, тому що мені там було 18 років, 17-18 років, я був студентом, я сильно люблю свою державу, і в мене загорілись очі, все, свобода. І коли я приїхав на Майдан в Київ, це було 11 грудня. Це такий куток свободи був, коли всі люди згуртовані, ти заходиш в профспілки. І я пам'ятаю, стояв на прес-центрі в профспілках, там допомагав з координацією роботи. Mm-hmm. То згуртовані люди настільки були, що там навіть не треба було слова казати. Тобі принесуть і чай, і тебе, і нагодують, як ти голодний. Там не залишить тебе ніхто байдужим. І пам'ятаю, навіть волонтери тут у Франківському Майдані, люди приносили з дому якісь ковдри, щось, одяг теплий. Піднесення було загальне. Так. Я уявляю собі, який адреналін був на Майдані. Тобто багато людей навіть тоді, напевно, не усвідомлювали молодих людей, що відбувається і як це. Прикладом цього піднесення, я вам скажу, коли ми зайшли в обласну адміністрацію, то за півдня, буквально за 3 чи за 4 години, виросли навколо адміністрації барикади. Угу. Я не говорю, що їх треба було там конче, або там це, але ви, може, згадаєте, що за 3 чи за 4 години знесли всі ящики, якісь бочки, якісь колеса. Ніхто не сказав навіть людям, ніхто з лідерів не вийшов, не сказав, люди, треба барикади. Треба барикади. Ні, ніхто не говорив, а барикади звели, все це. Ми так сміялися. Потім до кінця дня вже було і харчування, і чай, і все налагоджено. Ми організатори доки розбиралися всередині, налагоджували якусь роботу, дивимося, виходимо на вулиці, там вже люди суд пікетують, самі вже зібралися, там вже на Грюнвальську, там барикади, там бочки несуть якісь. Тому звідки? І ми казали, що може цього і не треба в Івано-Франківську. Ну, так. Але люди хотіли щось робити. І тому така була візуалізація боротьби. Візуалізація боротьби. Ну, маємо ще буквально 2-3 хвилини, тому будемо підсумовувати. Всі ці події, які відбулися, це не так давно, 5 років. Але водночас здається, що вже і давно, і минув час. 5 років – це немало. Небагато для історії, але і немало для того, щоб відбувалися якісь зміни. То якщо говорити про здобутки Майдану, про результати Майдану, маємо сьогодні різні думки. Я розумію, що є політика, що вибори і президентські, і парламентські незабаром, тому політики різне говорять. Є розмови про те, що якби Майдану не було, то, можливо, в Україні не було б війни. Є інші розмови, що Майдан змінив Україну, і це зовсім інша держава тепер. Тобто, ваша, пане Ростиславе, і тоді вже Марко. Давайте знову розділимо Майдан. Євромайдан. Він до євроінтеграції, вимагав угоди, євроінтеграції, так. Угоди з ЄС, підписання і так далі. Досяг цілі? Досяг. Є підписана угода, є євроінтеграція, безвіз. Ми маємо безвіз, ми можемо їхати на цей. Ми зараз приймаємо закони в Верховній Раді про вступ ЄС і в НАТО. Тобто є це досягла. Ця мета досягнута. Досягнута. Політичний Майдан. Скинута влада, злочинна влада Януковича. Але тоді ми боролися, вийшли також за правду, щоб були правдиві суди, щоб було правосуддя в нас правильне, корупцію, щоб було корупцію подолати, щоб ми могли вільно і там сильно представляти себе як українську державу. Я весь час говорю, що Майдан не закінчився, напевно, і не закінчиться. Не закінчиться до тих пір, поки не усвідомить кожен українець, що він живе на українській землі. І луганчанин, і донеччанин, які живуть зараз в ДНР і в ЛНР, вони зрозуміють, що вони живуть на українській землі, що це земля українська. Не подобається, будь ласка, можеш чемодан, вокзал, Росія. Але ти повинен усвідомити це. Кожен українець, який живе тут, також повинен зробити висновок. Я живу для своєї держави. Я живу для себе в своїй державі. І тому кожен повинен зробити для себе. І тоді ми подолаємо і корупцію, і тоді в нас буде все добре. Майдан не закінчився. Ваша думка, Марко? Ну, не хочу повторитися, вже пан Ростислав сказав, що в нас є безвіз. У нас є асоціація і в нас є курс до НАТО і Європи закріплений. Тобто перша частина Євромайдан вимог виконані. Звичайно. Друге, змінилося саме більше свідомість українців і мислення. Колись люди не любили українські і не сприймали Україну як українську державу, як національну.
Тепер люди хочуть слухати українську музику на радіо. У нас 54% вже порівняно з 2013 роком. Що ми відірвалися від російської такої культури. У нас було 2% в 2013 році. Тепер ми маємо 52-53%, 54% українських пісень на радіо української мови. У нас є чудові фільми, ми почали знімати. У нас виділяються гроші на кінематограф, на дороги, до речі. Ремонти доріг колосально зробилися. Тобто їздив на Львів, є тепер дорога прекрасна з Франківська на Львів, на Чернівці так само. Ще би дорогу на Тернопіль зробили, я думаю, що в планах це на майбутнє скоро є. Буде, так. Тому змінилося дуже багато. Є дуже багато негативу, це є популізм і є корупція. В нашій державі є дві головних проблеми, це є корупція і популізм. Тобто люди говорять, політики говорять те, що люди хочуть чути. Вони не думають, чи це можливо зробити, чи це неможливо зробити. Перед тим, як вони би щось сказали, вони би подумали, чи ми це зробимо, як прийдемо до влади, чи ми просто вам набрешемо, нав'яжемо лапші на вухи, і ви за нас проголосуєте. Ну і наостанок, скільки, кожні 10 років в Україні відбуваються якісь такі, та, якщо брати там четвертий рік, 14-й, скільки ми ще чекаємо? Ми покладаємося на вибори президентські, ми покладаємося на парламентські вибори, чи взагалі українці готові до якихось ще протестів? Ви знаєте, я боюся четвертого Майдану, бо перший Майдан – це Майдан на граніті. Другий Майдан – це 4-го року, 14-го року, третій Майдан. Я боюся четвертого Майдану. Тому чому боюся? Тому що люди мають багато зброї на руках. І це буде немирне протистояння. Тому майданів нам більше не треба. Треба приходити мирним шляхом, вибирати на виборах, думати за кого, чи за популіста, чи за дійсності людину, яка переживає за державу. Оцінювати справи і кожен програми, так? Може зробити сам вибір. Я, наприклад, весь час говорю і буду говорити, я є націоналіст. І в мене перевага перед націоналістами. І хай би мені хто би що говорив, я не буду голосувати точно за ліві сили, опоблоки і там, які там опи і так і далі, і так далі. Ми зараз не будемо вже ні озвучувати, ні агітувати. Але що я буду бачити, хто прийде до... Кожного своя позиція. Я вам дякую. Немає більше, на жаль, часу. Спасибі вам, що прийшли сьогодні до нас в студію. Нагадую нашим глядачам, що це була програма «На часі». І сьогодні ми говорили про 5-ту річницю Революції Гідності. Нашими гостями були голос Івано-Франківського Майдану Ростислав Микитюк та учасник Майдану у Івано-Франківську Марко Дармонук. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі. На все добре.